Друзі, ми приїхали до вас з певним запізненням, на то були такі досить неочікувані причини, ну, але так сталося. Зараз проходить автопробіг «Автомайдан 2012», який ми назвали «Зроби Україну сам». Зараз в автомобілях їдуть представники, фактично більше 15 областей України. Їде Львів, їде Калуш, їде Кам'янка-Бузька, їде Борислав, їде Хмельницький. Їде Запоріжжя, їде Луганськ, їде Сєвєродонецьк, їде Київ, їде Одеса. Бобринець. Їде Бобринець, Кіровоградщина їде. Приїжджає. Приїжджає, так. Ми почали зі Львова. У Львові ми пішли до прокурора, поспілкувалися тепло. Потім пішли до голів депутатських фракцій, так само тепло поспілкувалися і зрушили з місця проблему ринку привокзалів. Потім ми були у Калуші, де дуже гарно поспілкувалися з підприємцями спілки «Олександрія». Далі були зустрічі з підприємцями в Чернівцях, Івано-Франківську. Ми